Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський розповів, що деякі країни вже направили до України своїх військовослужбовців. Відповідна заява пролунала під час дискусії з нагоди 25-ї річниці вступу Польщі до НАТО в польському парламенті. Цитую: «На відміну від інших політиків, я не буду перераховувати ці країни», – заявив дипломат. Сікорський підтримав ініціативу французького президента Еммануеля Макрона щодо відправки контингенту НАТО до України. На його думку, це винахідливий такий крок, який порушить спланований сценарій Росії. Голова МЗС Польщі також додав, що нападом на Україну Росія показала, що вона цивілізаційно неспроможна сприйняти західні цінності. На його думку, НАТО має повернутися до своєї початкової ролі і реалізувати творчо визначену та асиметричну ескалацію. Нагадаємо, що президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не слід виключати можливість відправлення військових із західних країн в Україну. При цьому він наголосив, що наразі серед європейських країн консенсусу з цього питання немає. До слова, Польща не відправлятиме свої війська на війну в Україну. Міністр оборони країни Владислав Косиняк-Камиш наголосив, що Варшава вважає за краще передати силам оборони України техніку. Крім того, він додав, що Польща навчає третину українських військових. І супутникові знімки російських кладовищ оголили, яку насправді величезну ціну платить армія Росії на війні в Україні. Наприклад, на одній ділянці за 2 роки кількість могил збільшилася вчетверо, пише The Telegraph із посиланням на заяви експертів і фото Maxar Technologies. Зазначається, що на цих вражаючих фотографіях видно, що з моменту початку вторгнення в лютому 22-го року цвинтарі, пов'язані з елітними підрозділами, такими як гвардійська повітряно-десантна дивізія, гвардійська моторизована дивізія і група найманців Вагнера, значно зросли в розмірах. Наприклад, фото всього лише однієї ділянки московського Тульського кладовища показують, що кількість могил зросла приблизно вчетверо в період із жовтня 21-го до квітня 23-го. За цей час на прилеглому Богородському кладовищі було прибудовано абсолютно нову ділянку, яка, судячи з усього, збільшилася втричі. Обидва розташовані недалеко від Рязані, на заході Росії, де базуються підрозділи 106-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії. Війська цієї дивізії брали участь у перших боях війни в Україні, а потім брали участь в операціях у районі Бахмута разом із терористами Вагнера, йдеться в публікації. За оцінками західної розвідки, у боях за Бахмут могло загинути до 20 тисяч російських військових. Колишній офіцер розвідки британської армії і фахівець із планування НАТО, полковник Філіп Інгрем, назвав ці фото дійсно вражаючими. Вони показують величезну ціну, яку платять російські призовники. Сказав він також наступне. Я не здивований явним зростанням цвинтарів біля баз, оскільки наразі Росія втрачає понад 900 військовослужбовців на день за мінімальних територіальних придбань. Свідченням тому є втрати росіян у битві за Авдіївку, де загинуло понад 16 тисяч їхніх солдатів. За його словами, реальність для росіян така, що збільшення розмірів цих кладовищ не повністю відображає справжню кількість загиблих на війні. Цитую: «Багато тіл залишилося там, де вони впали, загинули, були вбиті на полі бою. Одужання і репатріація загиблих росіян не є пріоритетом, оскільки це розкриє справжні масштаби жертв. Цього року, наймовірніше, загальні втрати з обох сторін сягнуть мільйона. Я вважаю, що кладовища або знову виростуть у розмірах, або доведеться будувати нові». Видання додало, що оцінки кількості російських солдатів, які загинули в боях в Україні, сильно різняться. І у Москві дали 10 діб адміністративного арешту студенту МДУ, який назвав свій Wi-Fi у гуртожитку «Слава Україні». Як пише телеграм-канал «Осторожно новості», постанова про арешт Олега Тарасова опублікована в базі московських судів. Зазначається, що поліція 6 березня виявила Wi-Fi мережу з такою назвою в гуртожитку ДСЛ будинку студента на Ломоносовському проспекті біля головного корпусу МДУ. Власника роутера знайшли, у його кімнаті провели огляд, і поліцейські встановили, що в жовтні 23-го року Тарасов купив новий роутер і під час підключення створив мережу з назвою «Слава Україні». На думку поліції, Тарасов поставив таку назву з метою пропаганди нібито гасла українських націоналістів. У суді Тарасова визнали винним у публічній демонстрації
так званої екстремістської символіки, оскільки гасло «Слава Україні» входить до нещодавно в Росії створеного реєстру, так би мовити, фашистських організацій та їхньої атрибутики. Йому дали 10 діб адмінарешту, при цьому роутер визнали знаряддям вчинення правопорушення і конфіскували. У разі повторного такого порушення студенту може загрожувати кримінальна справа. І напередодні викликало великий резонанс висловлювання Папи Римського в інтерв'ю швейцарському мовнику RSI про необхідність переговорів у війні Росії проти України. Зокрема, як заявив понтифік, сильнішим буде той, хто матиме мужність підняти білий прапор. Це цитата. Керівник прес-служби Ватикану Матео Бруні, коментуючи слова Папи Франциска про пошук миру для України, сказав, що переговори ніколи не є капітуляцією. За його словами, Папа Римський закликав усі сторони створити умови для дипломатичного вирішення в пошуках справедливого і тривалого миру. Тим часом глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук переконаний у здатності українців вистояти проти російської агресії, нікому і на гадку не спадає здатися. Про це він сказав під час зустрічі з українською громадою у Нью-Йорку, передає прес-служба УГКЦ. Блаженніший Святослав сказав наступне, цитую: «Україна зранена, але не скорена. Україна змучена, але вона стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому і на гадку не спадає здатися. Навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії, послухайте наших людей в Херсоні, Запоріжжі, Одесі, Харкові, Сумах. Бо ми знаємо, якщо Україна, не дай Боже, була б хоча частково завойована, пошириться межа смерті». За його словами, звірства росіян у Бучі були лише вступом. Вони так хотіли залити кров'ю весь Київ. Він додав наступне, цитую: «Якби не мужність наших хлопців і дівчат і дивна сила Божа, яка тоді витала над Києвом, мабуть, сьогодні я б до вас не приїхав». До тих, хто зі скептицизмом дивиться на здатність України вистояти, глава УГКЦ звернувся з такими словами. Приїдьте в Україну і подивіться. Хто з вас не вірить у перемогу України, ідіть до сповіді, бо це означає, що ми мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові. Голова УГКЦ подякував присутнім за солідарність з Україною і сказав, що народ, який вірить у Воскресіння і вміє бути разом, молитися разом, є незламний, підкреслив він.